Росія планувала здійснити державний переворот в Чорногорії. Про це заявили у Державному департаменті США. Російські агенти різними способами, зокрема і кібератаками, намагались зірвати вибори в країні. Також у США встановили причетність Росії до хакерських атак на Чорногорію перед її вступом до НАТО. Американські комп'ютерники виявили сліди втручання російського кіберпідрозділу. Нагадаю, Чорногорія в понеділок офіційно стала членом Альянсу. Росії про російські групи у Балканських країнах активно намагалися цьому завадити, йдеться у доповіді Держдепа.